Майже втричі знизилася захворюваність на гострі кишкові інфекції. Все через карантинні заходи стосовно пандемії коронавірусу в Україні. За 5 місяців поточного року в області зафіксували 27 випадків сальмонеліозу, причому лише один у дорослого. Також виявили 177 випадків гастроентероколіту із встановленими збудниками та 578 гострих кишкових інфекцій із невідомими. 90% всіх хворих діти. Инфекционная больница по-прежнему ковидная, помним, да, поэтому госпитализации инфекционной больницы кишечных больных не происходит. Детей с острой кишечной инфекцией принимают отделение клиники Медина в Валиковском переулке, все знаете. Взрослые могут госпитализироваться с клиникой острой кишечной инфекции либо отделение 8-й больницы. Гепатиты, в том числе гепатит А, госпитализируются в отделение, перепрофилированную часть гастроэнтерологии 10-й больницы. Також, за словами спеціалістів, цьогоріч фактично не фіксували ротавірусну хворобу. Втім, це, ймовірно, питання діагностування, оскільки зараз відповідні обстеження проводитимуть лише у разі спалаху захворюваності.